Ну что, друзья, всем привет. Начинается наш тур. Вот наша Юлечка-экскурсовод. Вот машина движется, мы еще находимся на территории Украины. Ну и что ж, давайте трошки познайомимося. Я буду називати область, а ви будете кричати і піднімати ручку, чи є у нас туристи цієї області, чи немає. Пізніше скажу для чого. Та йоки-палки. Дівочки. Ребята, извините, камеры дергал, очки уронил. Итак, розпочнемо. Чи є у нас туристи з Києва, з Київської області? Є, чудово. А чи є у нас туристи з західної столиці Львова? Є. Ідемо далі. Ужгород, Закарпатська область. Ну, то ж не всі, навіть. Тернопіль. Є. Зачем вам возвращаете? Надо, чтобы все написали. Граждане, не возвращайте, все напишите. Что-то там путает кто-то. Ивано-Франкиск. Да. Давайте я тоже. Полный автобус. Только что говорили. Теперь нас больше. Чернівці. Вінниця. Житомир. Є. Черкаси. Є. Кіровоград, Кропивницький, він же ж, Миколаїв, Одеса, є, Чернігів, є, Суми, Полтава, є, Херсон, Харків, Дніпропетровськ, Крим, Запоріжжя, є. О, Паша! Донецьк, ого, і Луганськ. Паша теж з Запоріжжя піднімав руку. Ну що, запам'ятали, хто де живе? А тепер знайомимося, яке місце найбільше подобається, місто, яке найбільше подобається. До того їдемо у гості. На море до нас, бердянці, приїжджайте. Тут уже пішла пропозиція зразу цим автобусом їхати у Бердянськ на море. Уже я буду турувати тоді. Мені зараз можна їхати. Мені теж на море хочеться. То хорошо буде везти, можу пригласити безплатно. Зразу пишемося на чергу. Мені подобається. Культурный. Того позову. Кто будет писать телефоном, да? Не, я не держу отдыхающих. Я отдыхающих не держу. Чисто по-человечески. А? Тут кто писал телефон. А, да. Я тех не возьму сразу. В общем, друзья, такое от начала смешное туры, разные приколы. Подписываемся, друзья. Андрюха Бауэр, Юра Казарский, Лидочка, Америка, всем, друзья, привет, Канада, Малайзия, how are you guys? Go to Europe. Все, друзья, до встречи. Ждите следующих репортажей.